Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Вітаю! Це програма «Перша шпальта». Я ведучий Андрій Юхименко, а це мій колега Олег Гавриш. Як завжди у п'ятницях ми говоримо про головні економічні та бізнес-теми цього тижня. Глибоко, але зрозуміло. А приготували ми для вас наступне. Простіше, ніж метро. Як працюватиме українська митниця після її реформи? Фуфломіцин замість ліків. Як відрізнити справжні препарати від підроблених? Повний вперед! Чому і наскільки виріс аграрний сектор? Той, хто перетинав український кордон, добре знає, наскільки неприємно проходити митний контроль. Особливо, якщо ти подорожуєш автомобілем. Але зараз на митницю прийшов новий очільник – Максим Нефьодов. У ексклюзивному інтерв'ю «Першій шпальті» він пообіцяв зробити митний контроль простим, як прохід через турнікет у метро. Про те, як зміниться митниця, як це вплине на бізнес та вартість товарів і реєстрацію автомобілів на євро-номерах. У інтерв'ю найпрогресивнішого голови митниці за весь час незалежності України. У вас, мабуть, є якась ідея, який вигляд матиме митниця там через 3, через 5 років, через рік? Тобто ви себе намалювали цю картинку? Ну, звичайно. Я дуже хочу вірити, що років за 5 чи 10 митниця для переважної більшості і громадян, які перетинають кордон, і бізнесменів, які займаються відносно рутинними експортно-імпортними операціями, це буде щось на кшталт дистанційної оплати в метро або на платних дорогах. Це дуже швидко і непомітно. Саме про це я хотів запитати. Ви хочете максимально спростити. Це дуже добре. Це дуже добре для людей, для бізнесу. Але все ж таки одна з головних задач митниці – це ловити контрабандистів. Президент про це сказав. Навіть білий бізнес каже, що їм це заважає, бо це спотворює конкуренцію. Якщо все буде так просто, то як ви будете ловити контрабандистів? Ну, ловлять злочинців вже не тим, що створюють якісь перешкоди для кожної людини, а якоюсь інтелектуальною роботою. Ну, поліція, яка працює ефективно, вона ж працює не за рахунок того, що створює якусь тоталітарну державу, де ти крок вправо-вліво не можеш зробити без якогось документу, без того, щоб десь не зареєструватися чи комусь не показати своє посвідчення. Ну, митниця має в першу чергу, по-перше, розробляти схеми, які унеможливлюють або роблять невигідним порушення митних правил. Ну, тобто, наприклад, в класичній історії там зараз існує величезна, дуже подрібна класифікація товарів. Якби залежно від того, якого розміру у вас рулон, тканини. Є можливість для маневру. Можливість для маневру. Зрозуміло, що це створює, на жаль, і стимули, якби, а з іншого боку, це створює дискрецію, якою можна, знаєте, якби маніпулювати. Тобто, на вашу думку, перевірок має бути менше, ніж зараз, і перевірювати треба точно тільки тих, кого визначили. Дивіться, перевіряти треба інтелектуально і розуміючи кого. Ось я можу привести вам конкретну статистику. За травень в Одеському порту було проведено приблизно 3300 різноманітних перевірок контейнерів. Для розуміння, через порт кожного дня проїжджає близько 500 контейнерів, ну, грубо. Тобто це немало. Це означає, що там близько там 7% вантажів було перевірено. Це справді немало. Якби поліція не зупиняє там 7% всіх машин просто на дорозі. А як ви думаєте, яка кількість порушень була знайдена в цих 3000 там? Навіть не можу уявити собі скільки. А дуже легко уявити. Нуль.
Нуль. Не було офіційна відповідь одеської митниці, не було складено жодного протоколу. Це щось каже про митників чи про порушення? Я думаю, що це каже про все. Коли з бізнесом спілкуєшся, вони білим бізнесом, так? Вони скаржаться на контрабанду. Кілька схем. Перша – це те, що люди, які зареєстровані в прикордонній зоні, вони ходять, носять товар або в руках, або навіть цими мікроавтобусами, і кажуть, що за день така група може перенести пів фури. І це велика конкуренція для них. Що з цим планує робити митниця? Ну, так звані піджаки – це справді схема, яка не вигадана в Україні. Наприклад, вона існувала донедавна в дуже значних обсягах на кордоні між Гонконгом і материковим Китаєм. Ну, почати, зрозуміло, потрібно з автомобілів, тому що вона, людина може якусь кількість там електроніки пронести на собі, але це все-таки не дуже багато, і це складно провести телевізор, якби пронести великий, якось не дуже зручно і так далі. І ну, кінець кінцем це там скільки ходок можна фізично зробити в день. А оскільки можна провести на машині, це зовсім інша ситуація. Тому ще раз кажу, ну якби системи, як з цим боротися, вони в світі добре розроблені. Тут питання не криміналізації навіть цієї діяльності з метою там якимось чином там карати цих людей. Це навіть економічно недоцільно. Ну, не саджати ж людину за якийсь один пронесений телефон. Це ну, якось вже просто жорстоко. А скажіть, є ще така схема, багато хто завозить товари через поштові посилки, так? І зараз є якийсь закон, який начебто все обмежує. Але всі кажуть, що виконати закон неможливо. Ну, хто буде перевіряти, хто скільки отримав, хто пакунків? Як це взагалі планується зробити? Ми маємо побудувати такий процес, у тому числі, ще раз кажу, використовуючи технологічні засоби для того, аби боротися не з людьми, які купили там собі зайву пару джинсів чи кросівок, а боротися в першу чергу з тими, хто купили 10 тисяч пар цих кросівок для того, аби потім їх перепродавати. Скільки ви берете для себе на цей певний перехідний період, який повинен бути для того, щоб ну не можна просто сьогодні зупинити одну митницю, завтра почати? Це буде ну наше велике завдання, великий виклик зробити це абсолютно непомітним для людей. Саме там трансформація з ДФС до нової митниці, вона має відбутися так, що на кордоні ну все її там як рухалося, так і рухається. Люди виходять на роботу, документи пишуться і не втрачаються, і так далі. Тому це, звичайно, перше завдання. Ну ми розуміємо, що кажемо про якісь великі амбітні реформи, але і щоденну працю, звичайно, ніхто не скасовував. Тому зупинок не має бути. Це великий виклик. А на повну реалізацію того плану, який я озвучив, я очікую, що займе приблизно 2-2,5 роки. А зараз переходимо до головних подій тижня. Національна валюта України продовжує планомірно зміцнюватися відносно долара та євро, в останні дні липня систематично оновлюючи трирічні максимуми. Станом на 31 липня офіційний курс гривні до долара, що встановлюється Національним банком, відповідно до ринкового курсу склав 25 гривень за долар. Загалом від початку липня національна валюта зміцнилася до долара на 4%, а від початку року – на 9%. Головною причиною зміцнення курсу гривні став високий попит іноземних інвесторів на облігації внутрішньої держпозики. Коли іноземні інвестори купують облігації, їм треба купувати відповідні обсяги національної валюти. Крім того, «Нафтогаз» нещодавно теж продавав валюту для того, щоб заплатити дивіденди у бюджет. Кабінет міністрів України розширив спецмита на імпорт скрапленого газу з Росії, внісши до переліку всі його товарні коди. Про це повідомив Андрій Герус, представник президента у Кабінеті міністрів. Це означає, що ціни на цей вид палива в разі його поставки з Росії зростуть. З 1 серпня вводиться перший етап санкцій на ринки дизельного палива та на скрапленого газу. В першій редакції українського уряду була допущена помилка щодо кодів на скраплений газ, на який вводиться мита. І зараз цю помилку виправлено, замість одного коду там прописано 8. Тобто це покриває майже весь спектр імпортуємих з Росії обсягів скрапленого газу. Я думаю, що це уряд тренується, як буде працювати ця система. І оцей відсоток, на який буде потім підвищуватись мито, буде зростати. Там перший відсоток по скрапленому газу
1,75, потім з жовтня, з 1 жовтня на 3%. Я думаю, що ми побачимо і подальші санкції на більш вагомий відсоток. В Україні зростають заробітні плати. За даними Держстату, реальна заробітна плата в Україні у червні 2019 року зросла на 8,1% проти червня 2018 року. Середня номінальна заробітна плата штатних працівників у червні 2019 року проти травня цього ж року збільшилася на 5,3%, становивши 10 тисяч 700 гривень. Щодо чинників, чому зростає зарплата, наскільки вона ще може зрости, як на мене, один з великих чинників – це, скажімо так, вільна міграція робочої сили, зокрема у Польщу, де працює декілька мільйонів українців. І відповідно, якщо зарплата в Польщі вища, частина українців буде їхати працювати туди. Якщо ж українські бізнесмени хочуть втримати робочу силу, вони змушені піднімати зарплату. Відповідно, вони змушені піднімати її вищими темпами, ніж зростає економіка. Наприклад, зростання економіки очікується у діапазоні там близько 2-3% за весь 2019 рік. Ось, а от те зростання, про яке ви казали, це червень до червня, це 8%. У 2018 році кожен українець витрачав на ліки в середньому $73. Роком раніше цей показник сягав лише $56 США на душу населення. Такі цифри наводить Міністерство охорони здоров'я. Водночас громадські активісти та правозахисники б'ють на сполох. Адже значна частка придбаних українцями ліків – це препарати без доведеної ефективності, так би мовити, фуфломіцини. Як не витрачати гроші на те, що не принесе користі вашому здоров'ю, розбиралася Анна Айзенберг. Ми звикли жити в оточенні великої кількості медичної реклами, яка пропагує не лише чудодійні препарати від усіх хвороб, але й різноманітні профілактичні засоби. Тому, завітавши в аптеку, ми точно знаємо, що саме нам треба, і готові викласти кругленьку суму заради власного здоров'я. Але виявляється, що деякі з придбаних ліків не діють, ба навіть більше, не використовуються ніде у світі, окрім пострадянського простору. Про це розповідає лікарка доказової медицини Лідія Бабич. Виконуючи свої професійні обов'язки, вона користується лише міжнародними протоколами. А ще веде власний блог у Фейсбуці, де розвінчує медичні міфи. Коли записувалося це інтерв'ю, деякі речі стали для нас відкриттям. Тому ми залюбки поділимося з вами переліком того, що сміливо можна назвати фуфломіцинами, тобто препаратами, які не здатні лікувати. Препарати від так званого дисбактеріозу. Тобто ця епопея лікування кишківника починається, ну, мало не з пологового будинку. Противірусні засоби при ГРВІ та застуді. А особливо, як їх рекламують, від грипу та застуди, ніби це одне й те саме. Від грипу дійсно існують противірусні засоби, це озельтамівір, а від застуди противірусних засобів не існує. Різні засоби для покращення травлення. Ферменти, жовчогінні, для печінки, гепатопротектори. Не існує гепатопротекторів. Всякі засоби типу для розумового розвитку дітей і нервової системи. Заспокійливі, для сну, для розвитку мови, проти якихось ну, таких речей, які є фізіологічною нормою. Від тремору у немовлят. Ліки типу для кровообігу, для мозкового кровообігу, для мікроциркуляції, там десь ще в якихось органах. Зазвичай це теж просто не працює. Ще дуже велика група фуфломіцинів – це типу для імунітету ліки, які ніби щось там посилюють, покращують. Адвокат Ілля Костін каже, що тих, хто наважується поскаржитися на лікарські засоби, від яких немає жодної користі, в Україні небагато. Наразі він працює лише з одним клієнтом, який хоче добитися справедливості. Він купив, почав пити, а боліти не перестав. Ось. І потім звернувся до мене, я подивився на цю ситуацію, вона на поверхні. І ми подали позов, знайшли ще і союзників по цій проблемі, і ще подали скаргу в антимонопольний комітет відносно от упаковки, введення в оману.
За словами пана Костіна, чоловік, маючи проблеми зі здоров'ям, звернувся по допомогу в аптеку. Йому запропонували препарат від панкреатиту. Однак доза активної речовини у наданих ліках була у 5 меншою за належну. В інструкції написано, що воно лікує там вдуття живота, метеоризм, все таке інше. Але сама упаковка написана панкреатін. І людина приходить, говорить, мені, у мене панкреатит, дайте мені, будь ласка, панкреатін. Але діючої речовини ніде написано. Ілля Костін вбачає проблему ще й у тому, що лікарі виписують багато зайвих препаратів. Реклама активно просуває неіснуючі ліки, а в аптеках пропонують купити звичайні плацебо, які нічому не здатні зарадити. Щоб не лікуватися лише задля процесу, пропонуємо дослухатися до порад Лідії Бабич. Знайдіть кваліфікованого доказового сімейного лікаря, який дотримується міжнародних протоколів, і навчіться взаємодіяти з інтернетом. Загугліть цю назву хвороби англійською мовою. Якщо пошуковик не видає такого, значить хвороби дисбактеріоз не лікують у світі. Або можна до назви хвороби дописати гайдлайн. Бо у дуже багатьох асоціацій лікарських є багато брошур для батьків. Лікарка Лідія Бабич та адвокат Ілля Костін впевнені, поки не буде відповідного контролю за призначеннями лікарів та за продажем медичних препаратів в аптеках, українці й надалі вживатимуть зайві або ж недієві лікарські засоби. Це мають виправити продумана медична реформа і впровадження страхової медицини. Однак подейкують, що багатьом зацікавленим особам це просто невигідно. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. А ми нагадуємо, що це програма «Перша шпальта». Дивіться далі. Повний уперед. Чому і наскільки виріс аграрний сектор? Бар у сухому залишку – найабсурдніші ділові новини тижня. АПК на підйомі. За підсумками січня-червня експорт аграрної продукції склав 10,3 мільярда доларів, що на 18,6% більше проти аналогічного періоду 2018 року. Зовнішній торговельний оборот продукції агропромислового комплексу досяг 13,1 мільярда доларів. А це чверть усього зовнішнього обороту України. Що означає зростання аграрного ринку для операторів та споживачів? І які проблеми ще залишаються в АПК? З'ясовувала перша шпальта. Експерти стверджують, що зростання експорту агропродукції у першому півріччі відбулося завдяки двом культурам. Наразі основною статтею, яка забезпечила нам нарощення експорту цього сезону, є кукурудза. Ми кукурудзу експортували вже на більше як 20 мільйонів тонн. Також основними статтями, по яким здалося збільшити поставки, це макуха, соняшникова і соєва, тобто продукти переробки соняшнику і сої на олію. Про інші події на агроринку ми вирішили розпитати засновника компанії «Агропродсервіс» Івана Чайковського, якого називають новим українським агроолігархом. Ексклюзив першої шпальти. Скажіть, ваша компанія у минулому році спрацювала з прибутком? Починаючи з моменту заснування компанії і до сьогоднішнього дня, наша компанія не була збитковою. Вона була прибутковою, і я думаю, що вона залишиться прибутковою. Сьогодні правильно побудований бізнес, він не може бути збитковим. Нема чим ним займатися, якщо ти побудував бізнес, він не приносить прибутку ні тобі, ні твоїй сім'ї, ні партнерам, працівникам і так далі. А які культури зараз найбільш прибуткові? Я зажито розкажу приклад. Наша компанія багато років сіяв кормове жито. Ми використовуємо багато комбікормів, тобто ми виробляємо десь порядка там 80 тисяч тонн комбікорму на рік для свого тваринництва всього, так? І, відповідно, дуже багато жита кормового висіваємо, тому що жито має найменший мікс вміст мікотоксинів. Тобто його в Європі кругом використовують для кормів. Ну і ми це започаткували з компанією КВС в себе. От. І вже порядка десь 4 років ми це сіємо.
Ну, цьому році, знаєте, гріх було, пшениця фактично там по 5 тисяч, а жито по 11 тисяч. Там. Відповідно, всі запаси жита, які там були на складах, так, на корма, це все було продано успішно, так, по добрій ціні. То я думаю, що жито, певне, одна з таких надприбуткових було культур. Ну, але це один рік за 10 років, напевне, чи за скільки. О, точно так само, як з гречкою колись, так? Так. Ми ніколи не розраховуємо на якусь одну монокультуру, яка має дати нам забезпечити там рівень рентабельності там над. Наша компанія чітко дотримується сівозміни. От, і від того ми досить отримуємо хороший результат, стабільний результат, стабільну якість. І фактично вже від ціни, від ринку, воно ну, вже десь воно балансується, тому що ну, минулого року соя, розумієте, наскільки вона просіла. Ми на початку сезону ми купляли сою, для нам не вистачає сої, скажімо, своєї, то ми закупляли сою по 12 тисяч, а потім по 9 тисяч не було де своєї продати, тому що багато контрактів прогоріло. От, і ми, там, допустимо, олію ми продаємо на Польщу, там і макуху продаємо на Каргіл на Польщу. Ну, відповідно, від того, що ціна просіла, відмовилися від певних контрактів, від поставок, і зменшилися поставки. От, і тому нам прийшлося навіть продавати. Так що не вгадаєш. Так само, як по цукрі теж. Велика частка сьогодні в нас в структурі цукрового буряка, відповідно, є від переробки, є відповідно цукор, який теж просів, не було ціни, і теж були проблеми. Ми очікуємо друге півріччя, також буде в хорошому тренді, тому що в деякій мірі погода нам перебиває і жнивами, що ми не можемо повністю зібрати урожай ранніх зернових. Але ми вже бачимо по статистиці, що очікується ну, на відсотків 10 більший урожай пшениці. Це також експортна культура. Тому у другому півріччі от, за рахунок пшениці ми очікуємо також надходження. Загалом позитивний тренд на агроринку найближчим часом триватиме. Тож аграрні компанії вже готуються підрахувати ті неймовірні прибутки, які отримають за підсумками року. А тепер наша традиційна рубрика «Бар у сухому залишку», де ми обговорюємо найабсурдніші економічні новини тижня без краваток. У сухому залишку найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Привіт. Привіт. Ти чого такий сумний? Що, знов маршруткою їхав? Так. Що, гроші на бензин закінчилися чи екстриму захотілося? Якби що. В таку яму знову влетів. Машина в сервісу на тиждень. Ну нічого. Скоро «Укравтодор» полегшить тобі життя. Що, нарешті ями почнуть оперативно асфальтувати? Ні. Але ти зможеш на смартфоні подивитися, де саме нові ями з'явилися. В новій геоінформаційній системі міститиметься інформація про дорожнє покриття. Ця система буде автоматично визначати, чи потребує дорога ремонту, яка його вартість, на якій стадії ремонт дороги і хто виконує ремонтні роботи. Сайт The Page, 26 липня. І що з того влаштували тут державу в смартфоні? Цікаво ж подивитися. Я б там відео за категоріями розкладав. Екстрім – як водії влітають у нові ями. Дзен – як робітники ремонтують траси. Жахи – як облічують вартість ремонту. А для шанувальників жорсткого відео – як кладуть асфальт у дощ. Збочинець! Під це діло ще можна завести аккаунти в Фейсбуці та Інстаграмі та канал на Ютубі. До речі, про соцмережі. Ти ж у нас знаний блогер, а зроби-ка перепост моїй статті. Без проблем. Штука баксів. Ти з дуба впав. Що за росінка? Послухай, я ще по-божому беру. Magic Prize. Спеціально для тебе. Британський портал Hopper опублікував рейтинг користувачів Instagram з найдорожчою рекламою. На першому місці опинилася американська модель Кайлі Дженнер. Одна публікація у неї обійдеться майже в 1,3 мільйона доларів.
Сайт The Page 24 липня. Чимось я не тим в житті займаюся. Все в твоїх руках. Переходь до вищої ліги, заробиш грошенят, відкриєш власне ЗМІ. Добре, зірка Ютубу, а що ти будеш робити зі своїми грошима, коли розбагатієш на блогерстві? Куплю курорт на Закарпатті. Чому саме на Закарпатті? Всі селебритіс так роблять. Команда американської актриси Періс Хілтон впродовж кількох тижнів веде переговори з приводу придбання комплексу «Дереннівська купіль». Він розташований за 20 кілометрів від Ужгорода. А у 2020 році на цьому курорті планується проведення одного з найбільш популярних міжнародних конкурсів краси. Сайт The Page, 26 липня. Ну добре, буду у тебе курорт на Закарпатті. Що далі? Теж будеш конкурси краси проводити? На конкурсах краси світ клином не зійшовся. А які варіанти? Конкурс талантів «Закарпаття бачення» чи музичний фестиваль «Закарпаття вікенд»? Буду тренінги для народних депутатів проводити. Не все ж їм по трускавцях їздити. А на сьогодні це все. З вами була Перша шпальта з головними економічними новинами тижня. На все добре і до зустрічі наступної п'ятниці. Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.